Колоски пшениці, гілки ялинок і не тільки. Плести різдвяне дерево – це дідух. Народні майстри навчали у Львові. Долучилися до давньої української традиції не лише діти. Мистецтво плетіння опановувала і Христина Гашенко. Львівський інтерактивний меморіальний музей «Дім Франка» у будинок урочисто під звуки колядки виносять авторський дідух. На столі двометрове різдвяне дерево з колосків пшениці, ячменю, жити та вівса, прикрашене квітами льону. Дідух, як ви знаєте, виготовляється із різних злаків, які дуже туго і міцно переплітаються між собою, тримаються купи. Тому дідух – це також символ єдності. Єдності роду, єдності родини, єдності народу. Після колядок усім охочим народний майстер із виготовлення дідуха Володимир Мишулівський демонструє, як створити власноруч різдвяне дерево. На столі вже підготовлені колоски пшениці, гілки сосни та шишки. Хто хоче звичайний традиційний дідух смопок на трогніжках, то може ниточки використовувати. А хто хоче вже таке поєднання, як ми європейську з нашими традиціями, то буде дідух ялиночку. Найголовніше правило – міцно в'язати колоски та інші деталі різдвяного дерева. Всі маєте підставочки. Треба, бачите, снопик наш. Будемо закривати оце, бачите, паличку. Утім, малеча не все може подужати. Важким в'язати оту шишку. Поради майстра не забарилися. Бачиш, колоски так закриваємо. Та досить легенько. І так, бачиш, позапилюстки. І тоді зв'язуємо. Колоски пшениці, соснові гілки, шишки, 15 хвилин роботи і різдвяний дідух готовий. Плести різдвяне дерево вчаться і дорослі. На майстер-класі 78-річна Марія Орпуш пригадує, колись таких оберегів не робили. Це були звичайні снопи пшениці, жита чи вівса. Колись дідух був, це був вівсяний сніп. Гарно складений, гарно пов'язаний. То не був високий, ну такий він був завжди там. І в куті його ставили, і то був такий оберіг. Навчити дітей українських звичаїв і традицій – головне завдання старшого покоління, певні мистецтвознавці. Якщо ось такі маленькі діти не будуть відчувати ось цього аромату, так, не будуть доторкатися до цих колосків, то для них традиція буде абстракцією. Ми українці тому, що ми колядуємо, що ми знаємо, що таке дідух, що таке різдвяна звізда, що таке вертеп. Якщо ми це забудемо, ми перестанемо бути собою. Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів.